кожен дбайливий господар знає, що усі інструменти, якими він ріже, пилить і стриже у своєму дворі і саду, повинні бути доглянутими. Бо саме ріжучі властивості пили, мотоножиць або кущорізу впливають на продуктивність цих інструментів. Якщо ви вирішили купити, наприклад, пилу штіль, то в якості самого ланцюга пили можете не сумніватися. Тільки слідкуйте за ним і якісно його заточуйте. Саме про такі дуже практичні і важливі речі для володарів пил штіль сьогодні ми поговоримо. Припустимо, що ви вчасно не помітили, що ланцюг вашої пили затопився, і ви не можете одразу потрапити до сервісного центру штіль, аби купити новий ланцюг. Що робити? Адже виробник не радить працювати з робочим органом, що затопився, бо це збільшує навантаження як на двигун, так і на оператора. Крім того, знижується продуктивність, зростає витрата палива і наостанок підвищується зношування деталей і вузлів пили. Є чудове рішення – скористуйтеся інструментом для заточування та правки пильного ланцюга, а також приладдям для догляду за ріжучою гарнітурою, у тому числі і за шиною. Заточення ланцюга пили – не такий складний процес, як може здатися на перший погляд. Мінімальний набір інструментів, які вам необхідні – це, перш за все, круглий і плоский напилки. Звичайно ж, наявність у вашому арсеналі напилку – це вже щось. І ось завдяки таким простим рухам ви зможете врятувати ланцюг своєї пили. Але можете і нашкодити, не витримавши кут заточування, зокрема 30 градусів. Якщо в комплекті до напилків ви будете використовувати спеціальні державки, які їх фіксують, справи стануть вже не такі кепські. Інша справа, коли ми можемо застосовувати пристрої, які дозволяють впевнено тримати кут та варіювати натиск на напилок. Наступний рівень вашої професійної роботи з доведення ланцюга до бездоганного стану – наявність ось такого комплекту заточних інструментів. Він складається з механічного заточного станку FG3 та напилка з ручкою. Встановлюємо станок на направляючу шину з ланцюгом, вставляємо напилок і починаємо. Процес досконалий, легкий та зручний. Зберігається нерухомість ланцюга та усі необхідні кути. А ще значно полегшать маніпуляції з пилою при догляді кріплення її струбциною до пенька. Для визначення обмежувача різання та глибини паза шини стане у нагоді контрольний калібр. Також вам знадобиться інструмент для усунення нерівностей та задирок шини. Звичайно ж, як би майстерно ви не доглядали за своєю трудівницею пилою, обов'язково хоча б раз у сезон зверніться й до сервісного центру дилера «Штіль» – магазин «Добрий господар», який оснащений сучасним верстатом для заточування різноманітних ланцюгів для мотопил, у тому числі й з твердосплавною напайкою. Звернувшись до сервісного центру «Штіль», ви можете бути впевнені, що ваш інструмент у надійних руках. І спеціалісти зроблять все на вищому рівні, щоб ваш ланцюг служив довгий час і вправно порався зі всіма поставленими завданнями. І на завершення нашого матеріалу зауважимо. Найкращий інструмент, за яким господар доглядає, слугуватиме надійно набагато довше. Тому обирайте для своїх пил заточні приладдя «Штіль». Отримуйте рекомендації щодо їх правильного використання і будьте впевнені в його надійності.